Давайте розпочнемо з того, що сказав пан Таран. Каже, не буде, власне, так, як раніше, не буде ось цих якихось радянських елементів. Зробимо, як в НАТО. Але, ну, чи дійсно ось це є, можна вважати досягненням, що просто не буде, ну, даруйте, ось цього проїзду традиційного і привітання кожної коробки. Ну, якби ми там сказали, що у нас натівське озброєння, якщо у нас натівські стандарти повністю в армії, хай би був проїзд коробки, кожної, так? Ну, ось тут в цих словах. Ну, насправді... Чи тут не варто якось так надто акцентувати на цьому? Кожного року у нас тема військового параду перетворюється в, ну, таке бурне емоційне обговорення. Минулого року говорили про те, що парад потрібен, його замінили музичним шоу. Зараз начебто 30 років і військовий парад відбувається. А, щоправда, знову ж таки питання Донбасу і Криму не розв'язано. Так. Має бути парад, який був би свідченням модернізованої української армії. Це важливо навіть не тільки там для родичів армійців. Це важливо не тільки там для спостерігачів, нас з вами, які бажають відчути урочистий настрій в 30-ту річницю незалежності України. Це важливо передусім для самих Збройних сил України. Парад – це мистецтво, це військове мистецтво. І, звісно ж, це не шоу якесь там, да? Його не потрібно сприймати. Якщо Міністерство оборони ухвалило певні, ну, чисто формальні зміни, ну, це добре. Давайте спробуємо наступним чином, таким чином. Я не думаю, що там в Генеральному штабі чи буде спротив генералітету. Ні. Армія – це така інституція, яка виконує поточні функції захисту, да, і розуміє по цьому важливість, да, демонстрації сили для того, щоб була впевненість у громадян України в тому, що є інституція, яка здатна захистити територіальний суверенітет. Ось і все. Оце найголовніша функція параду. А що стосується президента, чому змінилися навіть його там думки про парад? Згадаємо 19-й рік і 20-й, так? Коли президент обґрунтовував, що, мовляв, гроші, які виділяються на парад, можна пустити на премії військовиків, якщо я не помиляюся, здається, там близько 300 мільйонів. Йшлося про це. Потім, коли він теж говорив, техніка має бути на сході, а парад, коли вже буде перемога. Тут ми бачимо підготовка до ось таких урочистостей. Йдеться про, ну, напевно, що за роки незалежності чи не найбільший. Це суто через те, що 30-та річниця, але даруйте, і 29 років незалежності, і 30, і 28 – це дата визначна. Так? Ну, теж це ж такий, ну, певною мірою радянський рудимент. Ось ці додати. Ну, давайте ще будемо, не знаю, п'ятирічки якісь робити. Ну, дивіться, формат дати дійсно впливає на необхідність демонстрації Збройних сил України, їх впевненості, їх сил, їх зміненої, да, нової техніки тощо. Тобто це важливо. Важливо ще раз з чисто формальності, які має бути з нагоди 30-ї річниці. Але ще, ну, мені здається, що якщо б не було військового параду, то для президента і тої влади, яка зараз керує Україною, ну, спротив опозиційних політиків, да, був би шалений просто. Тобто президенту знову б закидували про те, що ага, ми не пишаємося нашою армією. Або, наприклад, деякі лідери опозиції перехопили б ініціативу, організували б свої марші як підкреслене, да, паралельно щось військовому параду. Тобто низка таких позицій, вони і повпливали, напевно, так, ще в комплексі на такі рішення. Ось парад – це привід дійсно обговорити не просто там, да, те, що ми побачимо візуально, а трішки копнути глибше. Знову ж таки, ось про техніку. Натрапив на інформацію, вона досить таки свіжа, що держпідприємство, завод імені Малишева виготовив танкоплот. Власне, як повідомляють, що бойова машина повністю готова і візьме участь до 30-річчя незалежності. Про танкоплот багато говорили, особливо коли в контексті модернізації тієї техніки, яка була. Зробили танк, який, ну, власне, як кажуть, візьме участь в параді, а потім він буде презентаційним експонатом на тих чи інших виставках. Ну, ось наскільки це тут демонстрація там військової потужності. Так, обґрунтовую, танкоплот коштує 5 мільйонів доларів, тому що там є іноземні комплектуючі і так далі. Але по своїх бойових характеристиках, ну, це досить потужна машина.
Ну, а чи... у нас? Я би сказав так. Знаєте, це от елемент певної державної пропаганди. В позитивному сенсі, до речі, коли є певний там новий зразок військової техніки, який демонструється громадськості, який демонструється армії. Так, наприклад, роблять в Російській Федерації. Пам'ятаєте, коли Сармат анонсований Путіним, а виявляється потім кадри журналістів, виявляється, що такі є незалежні журналісти в Російській Федерації, показують абсолютно зруйнований стан. Ну, це розумієте? Або це... як з цією станком, ну, якщо вже згадали про танки, Армата. Розробили, вона склепали, ну, а вона заглохла. Я не кажу, що ми копіюємо кращий досвід сусіда країни, але ну, десь оця така концептуальна традиція, вона зберігається у нас. Дійсно, ви праві. Якщо на, ця техніка потрібна на лінії спротиву. Україна може пишатися деякими зразками нової техніки. Це аналоги джавелінів, я, здається, я просто не згадаю по пам'яті. Якщо я не помиляюсь, Стугна. Так, да, абсолютно правильно. Це нова структура Збройних сил України. У нас ухвалений був, до речі, закон про оборону, національну оборону і безпеку, який ну, встановив нові елементи. Тобто вона, коли кажуть, що армія не пройшла етап там реформування, чи найбільш там зразкова реформа це децентралізація, тут можна дуже сильно спорити, оскільки фактично саме оборонна реформа, військова реформа і за часів Порошенка, і за часів Зеленського продовжена, да, тобто ми говоримо про спеціалістів, які цим займалися, вона, ну, на мою думку, досягла величезних успіхів станом на 2021 рік. Але можна було б і більше, і краще. Ось я повсякчас запитую експертів військових, чому за ці роки Україна не стала, ну не знаю, там чи не там одним з провідних гравців на ринку озброєння. Згадую приклад Великої Британії часів Другої світової, коли їхні літаки, ну м'яко кажучи, не те, що не дотягували до німецьких, вони значно поступалися, але там буквально за два роки. Вони модернізували, підключився приватний сектор, там підприємства, які виробляли двигуни до автомобілів, перепрофілювалися і почали робити дійсно потужні конкурентні літаки. Це два роки знадобилося. У нас скільки років війна? Ми могли б, не знаю, і постачати зброю, і виробляти якісно для себе. Ну, якщо вже сталася так, така трагедія, то все-таки ну, можна було б якось використати. Хотілося б краще і більше. Але я знову підкреслюю ту свою ідею, яку сказав рефреном на ваш коментар. Гроші. Контроль за гроші. Ну, ми платимо військовий податок. 1.5% до сих пір, здається. Якщо я не помиляюсь, він не скасований. Також є певні питання до Укроборонпрому. При всій шлейфі тих скандалів, в яких опинився Укроборонпром і подальших, але питання до нього є. Є питання, ну, зрозуміло, що дуже вигідно за державною таємницею сховати оборудки. Правда ж? Оскільки це, ну, виявляється, має бути скрито від очей громадськості, оскільки ж військова таємниця. Але з іншого боку, це оце шалена можливість, да, прикласти руку до нечесну руку до державного замовлення, до опанування тендерів, до опанування коштів, які потім будуть використані. Нас, от, наприклад, мене особисто до цих пір тема військових запчастин, які переправлялися там через Білорусь з Російської Федерації для української армії. З одного боку, ну, дуже патріотично, що ми користуємося цими речами, але з іншого боку, знову ж таки, тема патронного заводу, тема оцих військових запчастин, вона не вирішена. От ці стратегічні напрямки, вони не розв'язані. Я тут не випадково ось згадав про цей танк Оплот. Просто, ну, довкола нього можна знайти дуже багато різних моментів, так, і позитивних, і негативних, так, ніби є сучасний зразок озброєння, але він один потім буде презентаційним. Якщо я не помиляюсь, то люди, які якраз працювали над створенням цього танка, то вони, навіть там був момент, що вони кілька місяців не отримали зарплатні. Це в контексті грошей. Так, здавалося б, ось, є можливість створювати, є фахівці, а їм там зарплати не платили. Ну, на ентузіазмі теж далеко не заїдеш. Знаєте, навіть на танкооплот. Те саме мені нагадує, коли пандемія почалася, да, і медикам обіцяли підвищення заробітних плат, але ж виявляється, це постанова уряду просто забуксувала через бюрократичні перепони. Да? Тобто ідеї правильні, виконання майже починається, але до розуму не доводимо. Ну, це ж традиційно. Тут можна було б згадати, що у нас Рада нацбезпеки і оборони швидко вирішує,
вирішує всі питання, але чомусь не зарплати лікарів туди не постали. Будемо